почалася гикавка. Мені здалося, що зараз він блюватиме на лискучу підлогу. Так здалося не тільки мені, бо невідомо звідки матеріалізувався чоловік у чорному костюмі, який витяг Клауса на повітря. Там на нього чекало таксі. «Стривайте! Мені необхідно взяти його візитівку», – підхопилася я. «Пані Вайхен, коли урядовець бачить однокашників, він думає, що час напиватися і вчиняти гвалт. Усім час від часу хочеться повернутися в юність, якою б недолугою вона не була. Смерть підсилює ці відчуття, як і зустріч з тим, кого знав в юності. А вже коли збігаються два чинники...» «Вибачте його, у нього нервова робота», – м'яко сказав мені пан Теодор, підтримуючи мене за лікоть. «І його не любить Дора Тоттер, а вона йому дуже потрібна, як коханка. До речі, мені вона також потрібна, але в іншій якості. На все воля Божа. Так і є. Однак мені необхідно взяти його візитівку», – зауважила я. «Ми витягнемо його координати з нашого комп'ютера, або ви зможете знайти координати пані Дори Тоттер на урядовому порталі, поки що урядовців не засекречують». Глава 5. «Марто, ти вже поїдеш додому?» Поряд зі мною виник Олаф Коф, і я подумала, що він реальний конкурент Копперфілда. Примітка. Тут Копперфілд Девід, відомий американський ілюзіоніст. «Збираюсь. Ти пила?» Я замислилася і не могла пригадати, пила чи ні. Зробила долоні черпачком, устромила туди ніс і дихнула, щоб перевірити. «Пила. Ти можеш залишити машину тут. Не турбуйся, за нею подивляться. Це вже поза сумнівом. Якщо вони вміють доглядати збожеволілих нацистів, котрі перевтілилися в євреїв, то з моєю законослухняною машиною упорюється легко. Тобі викликати таксі?» «Так дивно, але коли мною опікуються, мені починає здаватися, що я перетворилася на інваліда». «Ні, дякую, я сама. Бувайте, Олафе. Тримайся, Марто. Хай батько зв'яжеться зі мною, треба обговорити декілька питань». Таксі я викликала по мобілці. Я приготувалася назвати таксистові свою адресу, аж тут вирішила поїхати в Шененвіртел, а саме до нової синагоги. Що там робитиму, я й гадки не мала. Я продовжувала ніяковіти через своє жалобне вбрання. Чорні сукні пасують для вечора, нема чого вештатися в них удень. Моя мати завжди вдягає чорне, коли знає чи припускає, що їй доведеться або її будуть фотографувати. Вона вважає, що тільки чорний допомагає обличчю та статурі виглядати виразніше. Може, мені слід відправитися в фотоательє та перевірити матерну теорію на собі? Тепер сама собі я нагадувала не овдовілу служницю-мексиканку, а працівника посольства якої-небудь мусульманської країни. Хотілося говорити арабською, дарма, що я її не знала. Втім, незнання івриту не заважало моєму дідові спілкуватись на ньому та писати. Манферд розповідав, що нова синагога була ледь не першою будівлею, де використовувалися залізні конструкції. Я дивилася на її теракотову цегляну постать і не бачила ніяких залізяк. Утім, у тілі батька також є залізяки.
залишилися в зламаній руці, він не хотів оперуватися та витягати. Коли про це не знаєш, ніколи не здогадайся. Я подумала, що батько та нова синагога мають дещо спільне. На газоні неподалік нової синагоги я побачила невидимку, що лежав на травичці, вдягнутий у самі чорні штанці. Він лежав, розкидавши ноги, і, мабуть, дивився на хмари. Захотілося перетворитися на щось подібне та вкластися поряд у своїй чорній сукні. Іноді корисно, щоб щось тебе поглинуло. Синагога поглинає. Безневинна та компактна зовні, вона величезна всередині. Тут цілком можна загубитися, хоча все впорядковане і зрозуміле. Я не знала, як моляться євреї, і не наважилася запитати, хоча переконана, мені пояснили б залюбки. Я просто сиділа і думала про діда. Батько завжди вважав, що нормальна людина швидко стане психом, аніж психіатром. Краще вже вигадувати сексуально збочинське казна що щоразу, коли хтось поруч промовляє, наприклад, слово «клематіс», ніж самому його казати, і при цьому хижо спостерігати за реакціями людей на назву цієї квітки. Вибором діда він має бути втішений. Я полізла до сумки за телефоном, щоб поставити його на безгучний режим, коли пролунав дзвінок. Певний час я дивилася на цей номер, щоб укотре переконатися, що його не забула. Це був номер Наташі Ченській. Я не запам'ятовувала його в телефоні, коли вона дзвонила. На табло не висвічувалася Наташа Ч. Висвітлювалися тільки цифри. Певна комбінація цифр, і я знала, кому вони належать. Так само астроном пам'ятає всі комбінації зірок. Ці цифри були сузір'ям на ім'я Наташі Ченській. Я не заносила її телефону в пам'ять мобілки навмисне, бо вважала, що того дня, коли я не пригадаю, чий це номер, зможу отримувати задоволення від життя без Дерека. «Привіт, як ти?» Я розповіла про кремацію. «Ну, принаймні, це тривало недовго», – відреагувала Наташа. «Його кремували в різних черевиках і різних шкарпетках». «Наче клоуна в сценічному костюмі», – повідомила я. «Там був мій спів...» І після того, як Франц без належної поваги відгукнувся про його проєкт меморіального комплексу «Фундамент пам'ятника», створений Манфредом фон Вайхеном, нагадує мені малахітову скриньку з дивним земно-водноподібним орнаментом, коли на це дивишся, починає здаватися, що ось-ось звідти вистрибнуть веселі ящірки – та закидають їх жертовними хвостами, сказав, що не розуміє, навіщо чоловіку, настільки вродливому, як Франц,
ганьбитися неуцтвом тільки тому, що йому, бачите, спало на думку, що він має журналістський хист. Краще б рекламував труси, ніж потякав про мистецтво. Так, я пам'ятаю Франца. Він якось притис Манфреда. Тоді він у кількох прем'єрниках цього числа тижневика приписав до його прізвища через дефіс якесь глумливе слівце. Він би й далі дописував це, якби його не побив рішучий продавець преси, котрий мав таке саме прізвище, як у Франца. Ще й пам'ятаю пісню про Дунай, яку склав Франц. Тече ріка серед країн, могутній і благодатний джин. Манфред каже, що це пісня пияка. Наташа засміялася. Я не читала його віршів, але колонка мені подобається. Крім того, в нього багато зв'язків з воєнними дослідниками. Він може допомогти. Береш його мейл? Мейл я записала до нотатника і подумала, що мені слід завести окремого нотатника, присвяченого діду. Дивно вміщувати діда поміж моїх викладацьких справ, розкладів занять, тем та координат центру з пілатесу. Щоразу, коли я спілкувалася з Наташою телефоном, ані вона, ані я навіть не згадували про Дерека, хоча він був єдиним, що нас з'єднувало. «Я знаю, що таке відчувати неспокій через діда», – сказала Наташа. «Мого звинувачували в потуранні німцям, а я вирішила довести, що вони помиляються, і ці брудні звинувачення не стосуються мого діда». І довела. Я подякувала. Наташа попросила тримати її в курсі справ. Я пообіцяла. На годиннику майже четверта. Треба вигулювати троля. Я про нього ледь не забула. Наші говорили, що троля розбестила бріг. Оскільки вона не працює, дітей у неї немає, до хатніх справ вона байдужа, а виставки, вистави та покази мод частіше за все відбуваються ввечері. Вона привчила троля вигулюватися кілька разів на день. Він був би телепним, якби відмовлявся. А телепним троль не був. Бріг щодня гуляла з кількома молодими мамочками, з возиками, і щоразу раділа через те, що в неї цуцик, а не дитинка. Троль на мене не відригує і не дзюрить, і між сідницями йому протирати не треба. Якось вона повідомила нам про одну з переваг троля. І цицьки твої він не смокче, і на памперси витрачатися не треба. Тихо пророкотів Манфред так, щоб вона його не почула. На місці Манфреда, якщо він дійсно хоче спадкоємця, я б попросила її менше спілкуватися з ним. Я вийшла з синагоги, знову задзвонив телефон. Манфред. Привіт, ти повернувся? Так. І забрав троля. Я так і знав, що ти залишиш його батьків. Ти де? В синагозі. Манфред мовчав. Готуєш курс єврейського права чи щось таке? Нарешті пропустив він. Не зовсім. Нам треба поговорити. Можеш приїхати до батьків? Не можу. Ти забула, либонь, що ми живемо в Берліні. Ти знаєш, яка кількість корків зараз на цьому напрямі? Давай до нас. Крім того, ти ж неподалік. Звичайно, вони на мене вирічилися. Це через сукню. Неймовірний ефект. Треба вдягати її на побачення. На мене вирічився навіть троль. Не розумію, навіщо взагалі цьому псові лапи? Він міг би пересуватися, наче змія. О, Боже, Марта, вибач.
Першим оговтався Манфред. Хтось помер на кафедрі? А я ще глумився, ще й бріг, розважав жартами про тебе та синагогу, вибач. Але ти б могла пояснити? Манфред не здатний довго вибачатися, краще йому вдається напад. Я мовчки прийшла до вітальні. Троль тримався чітко позаду мене, наче дитинка, що тримає шлейф наречений. Меблі в квартирі Манфреда авторські. Диван нагадує скелі. Вітальня виконана у блакитних кольорах. Шпалерами мандрують чайки. На стіну проєктується старовинний іспанський корабель, що постійно пересувається. Фіранки нагадують океанські хвилі. Все це мало б заспокоювати, принаймні тих з нас, хто вміє плавати. Думаю, що вітальня присвячена Брігітті. Певною мірою вона бригантина. Під диваном валявся пожмаканий архітектурний журнал «Останнє число». З обкладинки шкірився на мене невідомий чорнявий чолов'яга. В серіалах такі грають підступних молодиків, що цілять на чужі гроші та чужих наречених, і мають не менш підступних мамусь. «Тьху!» – видав Манфред. «Ти чого?» – поцікавилася я. Десь виплила бріг, пішла, мабуть, до кубрика заварювати каву. «Упізнала?» Манфред копнув ногою серіального злодія в пику. «Ні», – сказала я, піднявши бідолаху з підлоги. Праворуч було написано «Манфред фон Вайхен. Життя в барельєфах». «О, та тут про тебе», – зраділа я. «Тьху!» Манфред був не в гуморі. «Так, тут про мою перемогу. Маленьке інтерв'ю. Мені було б соромно таке брати. Складається враження, що вони готуються спілкуватися з папугами, а не з освіченими людьми. Пам'ятаю, як одного разу, коли він посварився з Бріг через її матір, а згадуваний Франц назвав спроєктований ним центр сучасного мистецтва безголовим та сутулим іпонтентом, що, власне, перебуває в гармонії з сучасним мистецтвом, яке теж давно не підіймало голівку. «Ну це ж не буквально», – гмикнула я. Манфред здригнувся. «Я не хочу терпіти від тебе такі жарти. Сама підкладайся під нього буквально». Він примудрився зіпсувати мій тріумф. Виграв я. Він до цього конкурсу не мав жодного стосунку. І що я бачу на обкладинці? Цю нахабну пику. Бріг принесла каву. «Показати тобі весінні світлини?» – поцікавилася вона. Очевидно, що Грюнвальд Штрос її зовсім не хвилював. А всередині вони зробили величезне інтерв'ю з цим нездарою. «Кому потрібні твої весінні фотки?» «Бріг, вони щоразу однакові», – не міг вгамуватися Манфред. Бріг ледь-ледь повела бровами. «Я б хотіла, щоб ви присіли. Вони розташувалися в такий спосіб, що, мабуть, до мого візиту встигли посваритися, бо сиділи на відстані одне від одного».
бріг на фотелі маяку, а Манфред спікірував до мене на скелю. Навіть не знаю, що розпочати. Вчора до мене прийшов Олаф. Хтось залишив нам спадок? Манфред гикнув. Уяви собі, тут він мені допоміг. Хто? Батьків батько. Він скинув на гарбовні скарби російських царів парашутом, а зараз хтось сумлінний це знайшов і хоче віддати нам, щоб ми це урочисто передали російському посольству? Не зовсім. Він позавчора помер у божевільні, тут у Берліні, і залишив нам хасидського капелюха, Біблію, самовчитель з івриту, біло-блакитну теку і кілька малюнків. Я розуміла, що Манфред не почне стрибати від радощів і навряд чи втратить свідомість. Але не очікувала, що він буде спокійно сьорбати каву і дивитися на мене з очікуванням на продовження цієї захопливої історії. О, я знала цей погляд з дитинства. Батько вже сподівався на те, що ми зараз заснемо, і не треба буде нам читати нової казки, як тут Манфред розплющував блискучі очі і вимагав продовження. Сьогодні я була на кремації діда. Бачила його в труні, дивно вбраного, в різних черевиках, різних шкарпетках та з різними гудзиками. Можливо, це його збентежить. А чому нам ніхто не сказав? Манфред потягнувся за мафіном з родзинками. Це вже занадто. А чого це ти такий спокійний? Ти щось знав? Припини на мене так дивитися, обурився мій брат. Нічого я не знав. Про що я мав знати? Про діда? Про діда я нічого не знав. Правда, читав якось у тітки одного дідового листа з України. І все. То чого ти такий спокійний? А що, мені плакати? Ти витягаєш звідки з діда? Розповідаєш про його єврейський фетишизм? Що мені, на твій погляд, слід робити? Втрачати глузд? Втратити глузд ти встигнеш. Дід щодо цього постарався, скільки не прайся, все одно гени зіграють свою гру. Тобі треба заспокоїтися, правда, Бріг? Брігіта хитнула головою, вона притиснула горнятко з кавою до правого ока, наче вклала око туди, мабуть, гріла його. Не треба в такому положенні хитати головою, гаряча кава. Потрапила їй в око, вона завила. Господи милий, Бріг! Манфред побіг за хустинкою. Марто, запиналася Брігіта, що це все означає? Не знаю. Чесно сказала я, ледь утримуючи троля, який кинувся захищати маму Бріг від злої кави. І щоб він не додав їй лиха, перехопила його. Марто, заспокойся. Я думаю, що батько нам усе пояснить. Подивилася би я на тебе, якби тобі вивели все це дідівське майно, особливо капелюха з кудельками, а потім ти вимушений був іти на кремацію. Я не можу спати. І думати про щось інше також не можу, розумієш? Мені це також не дуже подобається. Уяви, батько про все знав, але для чогось влаштував фарс. Потягнув у нас малих, маму, на могилку, невідомо кого, ще й, пам'ятаєш, узяв грудку землі для тітки Ельзи. Вибивав досвід від СРСР, вбивався, принижувався, вистоював черги, проходив співбесіди. Правника не здивувати цинізмом,
Але, як на мене, він перегнув палку. «Обпекла все-таки», – повідомила Бріг, тручи око. «Мені так шкода, Марто, дуже шкода. Хоча б ти не приймайся і не скавули», – гримнув на неї брат. «Ну як мені не перейматися? Це ж ваш дідусь. Він помер, а ви навіть нічого про нього не знаєте. Не спілкувалися, не допомагали». Я побачила, що зараз Манфред вгасить Брігітті в інше око. Ми з ним перезирнулися. «Бріг, мені б не хотілося з ним спілкуватися, але хоча б одного разу я до нього могла з'їздити, щоб усвідомити, що з ним і як. Що ти говориш? Це ж ваш дідусь рідний. Я б подивився на тебе, якби в тебе був збожеволілий дід-нацист, котрий грався у єврея або речами вбитих євреїв. Ти б, певно, стрибала від радощів і притягувала б йому щоразу листівки з кошенятами, кілька детективчиків, стрічки Лені, Ріфеншталь та Файта Харлена і неодмінно яблуневі мармолядові пластівці, так? Примітка. Ріфеншталь Лені, німецька актриса, кінорежисер та спортсменка епохи нацизму. Харлен Файт, німецький актор, режисер театру та кіно, зняв скандальний антисемітський фільм «Єврей Зюс». Бріг зібралася заплакати. «Бріг, не треба. Це він від хвилювання верзе тут. І зрозумій, твій дід, він не воював, правильно? Дід Бріг не помер і вмирати не збирався. Він був дуже активний. Навіть мав хобі. Розмальовував на свій смак парасольки. У мене була парасолька, яку він зробив спеціально для мене. Темно-бежеве тло, а по ньому розкидані мармурові маленькі феміди. Так, на війні він не був. Мій дід був воєнним інженером, і я не маю ілюзій щодо того, чим він займався. Але це мій дід. Ти що думаєш, він у часи ті пекарні конструював? А може дитячі карусельки? А може пральні машини чи що? Це вже ні. Не дамо діду Бріг перехопити пальму першості ганебної слави у нашого діда. А наш дід добряче походив Польщею, Білорусією та Україною. Також не крандельки там випікав. Він м'ясо запікав. Людське. Бріг зайшлася в риданнях. Можливо, батько був правий, і мені слід було йти в прокуратуру. Щось мені не подобається наше спілкування, зауважив Манфред. Може, пішли в кіно? Ага, точно кіно. Список Шиндлера, наприклад, або Піаніст. Манфред почав реготати і вибачатися. Так він реготав і вибачався певний час. Троль втомився за ним спостерігати і втік до іншої кімнати. Бріта стихла. А я сиділа і спостерігала за іспанським кораблем. Телефон. «Ма, привіт. Ти чого не відповідаєш на дзвінки? Я тут з Манфредом та Брігі. Розмовою захопилися. О, Фредді розповідає, як прийшла нагороджувальна церемонія. Ні, це я розповідаю, як прийшла одна церемонія. Яка? Ну, не дуже нагороджувальна, якщо відверто. Мамо, а коли ви з батьком будете в місті? Можливо, завтра. А може, вже наступного тижня. Ти ж у курсі про пиво Клауса? Краще завтра.
Навіщо? Що сталося, Марто? Де Манфред? Поряд. Мамо, слухай, батько телефон залишив вдома. Так. Він терпіти не може брати з собою мобільний, коли хоче відпочити. Сама розумієш, тільки від'їдеш на кілька кілометрів від Берліна, починається передзвін. Я і свій би не вмикала, якби не турбувалася про вас. Ма, в мене одне прохання. Ти не могла б зателефонувати пану Коху? Він повинен про дещо поінформувати батька. Я думаю, що і тобі це повідомлення видасться цілком цікавим. А потім передзвони нам. Добре. Хоча я не розумію, навіщо ти вдаєшся до такого втаємниченого голосу? Наче в дешевій оперетті чи суді. Або в костелі. Оближся, доню, це несмак. Ну, що сказала мати? Сказала, що зателефонує Олафу, а нам порадила на вибір відвідати костел, судове засідання чи оперету. Мені хотілося побачити реакцію Манфреда на судове засідання. Але він сказав тільки, в суд нас точно вже не пустять. А оскільки мій погляд був такий самий фланкуючий, як іспанський корабель на стінах його вітальні, він додав, чого зависло, сестра? Хто з нас правник? Сьогодні судять того недоумка, якого застукали, коли він злягався з мопедом піцерійника. В залі повно журналістів. Ми з Бріг дивилися два випуски новин. Я мовчала. Не кажи, що ти про це не чула. Ти взагалі щось читаєш, крім романів Ротта, власних лекцій, та які купальники будуть модними цього року? Я не знаю, які купальники будуть модними цього року. Бірюзові зі східними мотивами, відгукнувся Манфред. Ми з Бріг уважно на нього подивилися, і він зашарівся. Хоча б хтось у родині слідкує за модою, крім мами. Ось чому ти придбав бірюзові плавки, гмикнула Брігіта. Хай тепер твій дідусь намалює йому на них східний візерунок, щоб усі зайшлися в захваті. Наш дід також міг намалювати. Медсестра сказала, що він малював мене. Але він помер, як ти знаєш. Все. Манфред плеснув у долоні. Відразу звідкись прибіг троль, ми не врухнулися. Ходімо на Маріццу. Я вже замовив нам квитки. Марто, можеш не перевдягатися, я ніколи не бачив тебе такою елегантною. Звичайно, я ж не читаю статті про людей, котрим подобаються мопеди, та про те, які сутні модно вдягати до оперет цього сезону. Ге-ге, дуже дотепно, відповів він. І до оперети я не піду. Я в жалобі. Знаєш, сестро, я ж не пропоную тобі йти на будь-яку виставу. Ні, я пропоную тобі піти на Маріццу. Маріцца теж у жалобі. Вона вдова, якщо тобі зрадила пам'ять. І це не заважає їй танцювати, водити за ніс чоловіків та верещати на всю залу. Ти знаєш, все-таки краще нам побути вдома. У мене є ще один аргумент. Це оперета Імре Кальмана, а він єврей за походженням. Мені здалося, що в тебе сьогодні, крім жалоби по діду, ще й жалоба за євреями. Ну ж бо, підтримай Імре та його нащадків трудовим євро. Дуже підходяще для твого стану оперета, краще й не вигадати. У мене також є аргумент, втрутилася Брігітта. У мене до твоєї чудової сукні є надзвичайний кольору бордо шалик у чорні японські хризантеми. Пожвавішала вона. Їй важливо почуватися потрібною. Я не знала, що стільки берлінців відвідують оперету.
Навіщо їм вислуховувати проблеми цієї Марійці? Своїх замало. Сама я тут ніколи не була. Я думала, що з Коміше опера давно зробили гей-клуб. Жартую. Насправді я думала, що вони показують тут такі вистави, на які соромно приходити з батьками, а без батьків приходити не цікаво. Ти тільки подивися, як пасує інтер'єр до твоєї сукні. Шкода, що ми не взяли фотоапарат, але я можу класнути тебе мобілкою. Ти тільки подивися, багатий червоний колір та золотаве освітлення. Бріг, припини це. Ми вийшли в хол. О, це ж треба. Привіт. І я побачила його. Угорця з хати Дерека, який перетворює себе на сосисочно-ковбасного персонажа. І знову забула, як його звуть. Мабуть, його сюди привела туга за батьківщиною. «Привіт», – сказала я. «Така пафосна сукня. Ти в ній схожа на авторський обеліск». Думаю, що це був комплімент. Не встигла перевдягнутися з кремації. «Марто, навіщо ти змушуєш людину ніякові?» Гмокаючий обеліск. Вражає. Ти з ним спала? Цей угорець-красунчик, схожий на героїв з коміксів, невгамовна Бригітта. Що ти верзеш? Якщо ти не пам'ятаєш ім'я чоловіка, це означає, що ти з ним переспала. Якби ти з ним працювала, вчилася або щось подібне, ти б пам'ятала, як його звати. У мене завжди так. Якщо я знаю чоловіка, але не можу пригадати, як його звуть, це означає, що я з ним спала. Цього звати Манфред, послужливо підказала я, махнувши рукою в бік брата. Дуринда, захихотіла Бригітта і лайно торкнулася мене своїм маленьким кулачком. Вона ніколи не ображалася на мої жарти. Не знаю чому. Можливо, вона їх не розуміла. Можливо, вважала, що я не сповна розуму і не треба мене сердити. Або батьки її виховали так, що до будь-яких родичів, хай навіть пришелепкуватих, треба ставитися приязно. Дівчата, починається вистава. Марто, чому ти ніколи не знайомиш мене з такими приємними приятелями? Чоловік, що знається на мистецтві, це неймовірно, вражаюче. Добре, що я не митець. Постійно залежати від думки сторонніх людей не для моєї психіки. Боронь Боже, правником бути краще. Варто тільки подивитися на клієнта особливо пильно, як у нього починається сверблячка. Це ти дзищиш? Манфред – майстерний шепотун. У нього взагалі унікальна дикція. Краще, ніж у дикторів німецької хвилі. Мобілка. Це мати. То напиши їй смс, що ми в опереті. Так я і зробила. Мати не запитала, що ми там робимо і що слухаємо. Вона написала: «Завтра будьте вдома. Будемо з батьком вранці». Треба поговорити. Марто, ніяких журналістів, ніяких розслідувань, принаймні до нашого приїзду.
Батько хоче все пояснити. Цілую, мама. Та сіло в цей час виводив. Гей, циган, заграй мені, вижене пісною думки сумні, гей, заграй, пісню мені, вижене спогади про чорні дні. Я його розуміла, мабуть, як ніхто інший. Глава шоста. Перший раунд батько виграв. Я знала, що в його випадку поговорити та пояснити завжди перетворюється на звинуватити, захиститися та обов'язково засудити. Свята процесуальна трійця. Інакше він спілкуватися просто не вмів і не хотів. Коли я дісталася до квартири батьків, а це було близько 8 ранку, вони вже приїхали, розпакувалися і пили каву з запашним печивом, що його спекла Розамунда Баварська. Манфреда поки що не було. Ми з ним не зізвонювалися. Я розуміла, що це також була моя помилка, бо батько та мати виступали одним фронтом. Це було очевидно навіть з того, як вони вдяглися. Незважаючи на те, що батько вершив суддівські справи, ховаючись під мантію, одяг для кожного процесу він відбирав ретельно. Мені це чудово було відомо. Зараз він був одягнений у кавовий джемпер, під котрим було видно сорочку в тонкі рожеві та кавові смужки, брунатні класичні брюки. Потрібний акцент він зробив на кроватці. Це для того, щоб щось було подразником для співрозмовника. Кроватка була кольору, який я звала голубиний. Синьо-сіро-зелено-бузкова. З відблиском. Вона виконувала функції не тільки подразника, а ще й відволікала від того, що саме говорить той, хто її вдягнув. Ти вимушений був дивитися не в очі співрозмовнику, а на цю кляту кроватку. Я встигла подумати, що зі мною такі фокуси не пройдуть, як усвідомила, що вже пропустила повз вуха його слова, бо вирішилась саме на кроватку. «Що? Вибач, я тебе не почула». Батько подивився на мене іронічно. «Завжди приємно, коли спрацьовують твої штучки». Він наче говорив, окрім того, що ти, дівчисько, дозволила собі спізнитися, ти ще маєш нахабство не слухати, що я тобі кажу. Інколи погляд батька зносити було нестерпно. З іншого боку, а чого можна очікувати від людини, яка щодня має справу з брехунами? Навіть коли батько молився перед обідом, складалося таке враження, що він збирається не вимолювати, а судити, що саме по собі виглядало блюзнірством. Я думаю, що слід почекати Манфреда. Він має незабаром бути. Ось воно як. Вони знають, коли має бути Манфред. Тобто вони якраз йому телефонували. Марто, бери печиво. Розі воно вдалося. Мати посміхнулася до мене, але знаходилася ліворуч від батька. Вона так робила завжди у важливі моменти. Хотіла чути, як б'ється його серце. Знала вона про діда чи ні? Дякую. Печиво я взяла. Не буду відмовлятися від смачненького. Мати була в брудно-рожевих широких штанях та кавового кольору піджака з льону. Марта, я побачив у шафі речі батька, але не чіпав їх. Я можу на них подивитися зараз. Чи почекаємо Ванфреда? Дивися,
Загалом вони більше твої, ніж мої. Дякую. Ми продовжували мовчати. Мене вже через це очікування нудило та трусило, наче знаходишся за дверима операційної і чекаєш, коли хтось звідти вийде. Першим до вітальні забіг троль. Він попорпався носом у моїх щиколотках, а потім заходився від щастя під ногами батьків. Запустив ніс у штанину матері і захлинувся від азартного гавкоту, наче загнав у цю штанину лисицю. Кумедний. Це він просився на руки. Манфред та Бріг виглядали чудово. Так, цікаво, я досі продовжую свою сестринську підліткову. Я так не вмію. Обійняти людину для мене проблема. Я не знаю, яку руку занести першою, як притискати людину до себе, поплескувати по спині чи ні. Обійми викликають у мене безліч питань. Можливо, коли в мене буде дитина, я навчуся обіймати. А поки я полоскотала троля за вухом, він чхнув і почав вимагати печиво. Троль майже ніколи не виглядає розгубленим і знає, чого він хоче від життя. Варто сказати, він невередливий і невибагливий. І якщо йому замість печива дадуть скоринку темного хлібця, зуміє почуватися щасливим і в такому випадку. Принаймні, вміє тримати марку і щасливий вираз на морді. Обійми закінчилися, почався обмін враженнями та новинами пошепки. Я почувалася дурепою. Батько запропонував мені увімкнути кавоварку і заварити чай, забезпечити всіх напоями. Ти ж розумієш, мати їх просто так не відпустить. І це він прорахував. Поки займалася приготуванням кави та чаю, помітила, як батько розсадив усіх за своїм планом. Чорт, я припускаюся помилок. Можливо, припинити відчувати ворожість до нього. Вони з мамою сиділи поруч. Біля матері прилаштувався троль. За ним Манфред та Бріг. Всі вони наче виступали на одному фланзі. Мій фотель стояв на іншому. І пересунути його було неможливо. «Наче все догаду, Марто, то ти дозволиш?» – розпочав батько. «Це вже ні». «Ти знаєш, тату, оскільки ви розсілися як поважна судова колегія, а я тут почуваюся наче обвинувачений, розпочинати буду я, якщо ти не проти. Без твого вступного слова ми обійдемось, нічого». Мати обурилася, звичайно. «Доню, це ти нас обвинувачуєш?» При цьому вона махнула рукою в бік подружжя і троля. «Мама – майстриня обростати зв'язками та партнерами». Батько знизав плечима. «Мені заважало говорити щось, що тиснуло на мене в животі. Неперетравлена ненависть, ворожість, страх, образа, безпорадність. Усього цього варто було здихатися, але розуміти, що варто зробити, не значить знати, як це робиться. То починай, доню.
Батько бачив, в якому я стані. Треба визнати, що переможних інтонацій в його голосі я не почула. Він мені співчував. Це було ще гірше. Я помітила, що ніякої провини він не почуває. Можливо, її нема. Два дні я перебуваю в іншому вимірі. Ти сама себе туди загнала, сестру Манфреде. Батько слухав мене. Я хочу дещо з'ясувати перед тим, як ставити запитання. Що саме? Я сама поводилася так, наче в суді, готувалася почути від нього. Ваше запитання сформульовано некоректно. Чим ви поясните, що воно стосується справи, ваш протест відхилено? Треба попуститися. Ма, ти знала про те, що батьків батько живий? Ні, просто відповідала мати. Вона сиділа поряд з батьком. І було очевидно, що вона на його боці. Я пам'ятаю, як раніше. Вона завжди забирала нас маленьких, Манфреда і мене, у батька з колін та рук, і наче кицька перетягувала на своє місце. Зараз вона з ним. Мене дивує те, як ти це сприймаєш. Можливо, ти дозволиш батьку пояснити? Тоді тобі не буде чого дивуватися. Марто, насправді ми чекали, що нам все, щоб все пояснили. А тепер ти стаєш у позу. Брат мав рацію. Можна було продовжувати ще тинитися, але цим я батька не змогла б збити з пантелику. Він ще в дитинстві прозмав мене щетину хвісткою. То я можу щось сказати, так, Люба? Я хитнула головою. Хай говорить. Я розповім усе те, що вважаю за потрібне, а далі готовий відповісти на всі запитання. «Ти не на прес-конференції, тату», – прогуркотів Манфред. «У 1989-му впав Берлінський мур». «Марто, не треба дивитися на мене так, наче я кажу банальності. Я і без цього нагадую собі ведучого ток-шоу, але мені щось треба починати». І моє право обирати те, що почну, зрозуміло? Каяттям тут не пахне. І почався процес об'єднання, що не тільки наблизив до нас східних німців, а найблизив до мене мого батька. Так, Марто, коли ми їздили до СРСР, я був переконаний в тому, що батько загинув. Та й чого б мені було думати інакше? Крім того, я не дуже люблю карнавали, щоб влаштовувати їх власній родині. Нам важко було виїхати, але я зробив усе, щоб нас випустили. Ми вшанували батькову пам'ять. І скажу тобі чесно, я не почувався так, наче ще щось йому завинив. На початку 91-го до мене завітали гості. Працівники органів безпеки НДР. Вони розповіли мені про батька. Принесли деякі документи. Показали, де його утримують. Зрештою, дозволили опікуватися ним. Вирішили, що справедливіше буде, якщо сплачувати за вбивцю нациста, відтепер буде не держава, а його син – що непогано заробляє. Батько був непідсудним, тому що втратив глузд ще в 1943-му. Чітко встановили це в 44-му. Відтоді стан його погіршувався. Мене він не впізнав. Навіть якби я знайшов хлопчика, схожого на мене, того, якого він залишив удома, коли йшов на війну, він усе одно не впізнав би мене. Він не розумів німецької мови. Мій батько
освітою якого пишалася вся родина. Він не втратив голосу, не втратив слуху, він постійно Ельза слабка здоров'ям, на неї це могло погано вплинути. Вона вже тоді нікуди не виходила без своїх капелюхів з волетками. Бракувало їй ще побачити батька в хасидському капелюсі. Манфреду 17. В цьому віці цікавляться молодими жінками, а не схибленими дідами. Тобі 15. І ти ніколи не просила, щоб я розповів тобі про діда, чи не так? Тебе в цьому віці важко було чимось зацікавити. Не думаю, що тобі припало б до серця спілкування з навіженим стариганом, який щомиті здатен плюнути тобі межі очі. Ми мовчали. Мати погладжувала батька по руці. Знаєш, як батька звали комітетники? Сухзайн. Це було його кодове прізвисько. Воно значить сьомий сорт. Найнижчий, хибний, найогидніший. Одне слово – лайно. Ще так позначають фалос в івриті. Веселі комітетські жарти. Ти готова була все це почути? З цим жити? Не думаю. Ти міг мені дати можливість визначитися самій. Нехай не в 1991-му, нехай згодом. Але ти цього не зробив. Чому? Тому що я сам не хотів тримати це в своїй пам'яті. Я, доню, хто завгодно, але не мазохіст. Саме тому в 1993 році я доручив батька Олафу. Він забезпечував йому догляд, гостював у нього. Після 93-го я навідувався до цього закладу тричі. Коли мені повідомили, що він має померти, але він довго не помирав. «А від чого в нього зірвало дах?» – запитав Манфред. Запитав, наче про те, з якою начинкою батькові дісталася цукерка. Батько заплющив очі. «Це все війна, синку. Вона нічого нікому не пояснює. В документах, що мені надали, не було жодного слова, версії, натяку, котрі пояснювали б цей стан». Божевілля не така вже й рідкість, як на ті часи. Не поодинокий випадок. А чого ти сам нічого не досліджував? Ти робив які-небудь запити? Намагався дослідити це в архівах? Ні, Марто, не намагався. Я займався іншим. Робив кар'єру, і в мене це виходило. Треба займатися тим, що в тебе виходить, а не гнатися за ілюзіями. Я розробляв тести задля того, щоб перевірити кваліфікацію суддів та адвокатів НДР. Не думаю, що ти про це забула. Принаймні, це тобі завжди було цікаво. І мені здається, цією моєю діяльністю ти пишаєшся. І вважаєш доволі корисною для суспільства. Хіба ні? Мовчиш. Правильно. Зіпсовані нерви.
Інформація про живого батька нациста, ще й навіженого, могли мені зашкодити. Зашкодити всім вам. Звичайно, там про це знали. Але що не було суспільного розголосу, не є таким уже реально існуючим. Чи не так? І я наполегливо прошу тебе облишити це. Історію цю було поховано значно раніше, ніж поховали діда. Тож нехай все лишається там, у землі, в іншому вимірі, де завгодно. Я не хочу, щоб ти тягла це в нашу родину. Воно вже в нашій родині, як ти не розумієш. Я повірити не можу, що ти його зрадив. А раптом його можна було реабілітувати. Раптом він зрозумів, що ідеї Гітлера були хибними, і його зробили навіженим. Не верзи, дурниць, Марто. Батько був ідейним офіцером. Утім, офіцерство тут ні до чого. Він був ідейною людиною. Я читав листи, що він писав матері. Вони зберігалися в Ельзі. Треба, щоб ти їх прочитала. Можеш не сумніватися, прочитаю. А ти і далі збираєшся не казати про смерть діда сестрі. Я б утримався від цього. Сама подумай, навіщо їй це потрібно? Чи полегшиться їй життя? Батько тримав нас усіх у купі, на собі, під собою, біля себе. Його суддівське прізвисько було Підтяжки. Це тому, що він був переконаний, що тільки на ньому тримається правосуддя, процес. Собі він не зраджував і в родині. Троль втомився від наших балачок, позіхнув і почав розглядати свої коротенькі лапки. Я так само дивилася на свої коліна. Мені було цікаво, чи не погладшили вони, який їхній рельєф, чи не дуже стирчить, чи не забагато м'яса над ними нависає, чи шкіра на них не засмагліша за шкіру на нозі. Мої коліна завжди виглядають чорнішими, мов наліпки у гравців у баскетбол. Ви можете чинити так, як вважатимете за потрібне, зрештою розпочала я. Я не хочу тиснути на вас, але попереджаю, що буду шукати, досліджувати, збирати всю можливу інформацію. Марто, не треба витягувати це, почав батько втомлено. З хасидського капелюха. Ти не ілюзіоніст, радо продовжив Манфред. Звичайно, я не ілюзіоніст. Це ви ілюзіоністи, бо не хочете дізнатися правду. Вас влаштовують ваші ілюзії. Марто, а що поганого в тому, що нас влаштовує наше життя, і ми не хочемо ніяких змін, розпочала мати. Ну, звичайно. Якщо тобі подобається жити на грані, це не значить, що це має подобатися всім, моя люба. Не треба розхитувати дерево, на гілці якого сидиш, додав батько. А якщо це не дерево, а шибениця? Марто, два...
Доню, хочу тобі сказати, що ти дуже засмучуєш цим і мене, і батька. Невиправдана жорстокість, невиправдана впертість. Коли я спостерігаю подібну поведінку, мені дуже хочеться, щоб ти якомога швидше знайшла собі чоловіка і розчинилася в ньому. Мати не змогла стриматися. Я глипнула на неї недобрим оком. Не часто батьки бажають тобі розчинитися, особливо ті з них, хто не є хіміками. Я подивилася на їх пару. Вони зараз нагадували одне фото, зроблене в ті часи, коли Агнес та Йохан тільки почали зустрічатися. Мати тоді звала його Ханні, а він її Найсі. Думаю, що це був вплив тодішньої моди на англійське. Зараз вони так одне одного не називають. Її рука на одному його плечі, а підборіддя на іншому. І очі примружені, незважаючи на те, що задоволення від цієї розмови і від мене вона не отримує. Натомість вона отримує задоволення від того, що торкається свого чоловіка. Я згадала, як вони познайомилися. Це відбулося в кав'ярні. Зазвичай батько призначав там побачення дівчатам і жінкам, бо колись кохався з дружиною господаря цього закладу. І вона досі готувала для нього суміш молока з корицею, а також його улюблений ванільний крем. У той день він також поспішав на побачення, але в Лізи, його вагітної заміжньої подружки, цілий день паморочилася голова, тому на побачення вона не прийшла. Мати ж зустрічалася в кав'ярні зі своїм одруженим коханцем Хельмутом. У нього також щось запаморочилося, а може в його дружини, а може його дружиною звали Ліза, і вона була вагітною, цього ніхто вже не розповість. Манфред недарма звав наших батьків соромітниками. Агнес сиділа сама, зітхала і пила третю філіжанку кави. Йохан смакував спеціально для нього приготовлене молоко і гортав сторінки книжки. Загалом батько Ліза була мамцею двох гладких близнюків, і зараз розмірковувала, народжувати їм родича чи ні. До Лізи батько зустрічався з розлученою красуною Марією, в якої був син. Син звав батька «Угу-гу-гу» і махав руками. І з чого той зробив висновок? Що Марія розповіла малюку про Йохана, як про льотчика або як птаха. А до Марії в нього була Аніка Антонія, що сама виховувала доньку. Колишнім чоловіком Аніки був відомий порноактор, а сама вона займалася класичною музикою. Батько жартував. Він любив класичні пози, а вона класичну музику. Тому вони і не зійшлися характерами. Ще батько любив розповідати, що найбільш естетським враженням і задоволенням тих часів для нього було спостерігати, як Аніка Антонія підсувала доньці цицьку і розпівала кантати Дітриха Бухстехуде. Примітка. Бухстехуде Дітрих – датсько-німецький органіст, один з найвидатніших композиторів епохи барокко. Мені здавалося, що після цього ритуалу і дотепер донька Аніка Антонія обов'язково починає наспівувати класичну музику, як тільки бачить молоко або цицьки. Дурненька. Немає нічого прекраснішого за оголених жінок, що годують немовлят у поєднанні з північно-німецьким музичним барокко. Оскільки з самого дитинства
Мене цікавили міжстатеві стосунки. Я часто запитувала батька, чому він зустрічався з жінками, що мали дітей. Чи не тому, що йому подобалися жінки старші за нього? Або він дуже любив дітей? Він відповідь жартував і сказав якось, що ці жінки були молодшими за нього, просто мали дітей. І тільки тоді, коли він примусив себе дивитись на мене не як на його маленьку дівчинку, а як на чиюсь дорослу жінку, він сказав мені, що зустрічався з жінками, що мають дітей, тому що з ними йому було приємніше кохатися. Фізіологія жінки, що народжувала, дозволяла мені заходити в неї глибше. Розумієш, у мене змалку був тугий і великий пеніс. Це щастя, що в результаті він підійшов твоїй мамі. На батькові в той день були модні вельветові штани, а мама красувалася в вельветовому сарафані того ж кольору паленої карамелі. Ще на них були однакові білі водолазки. Насправді вони виглядали наче змовники або учні однієї школи. Батько читав живий приклад Зігфрида Ленца, вірніше, перечитував уже втретє. Ця книжка хвилювала майже всіх його однокурсників. Правники люблять порпатися в чужих прикладах, живих чи мертвих. Зігфрид Ленц одного разу написав, що письменник мусить бути моральною інстанцією. Священники це якось проковтнули. Зрештою, в Східній Німеччині вони скорилися правилам тодішнього побуту та глузду, а от правників це обурило. Батько дотримувався такої думки, що кожна людина може бути і є живим прикладом, але ніхто не може бути універсальним живим прикладом, навіть Ісус. Тут на нього накинулися ті з його приятелів, котрі були релігійними, їх обурювала недовіра батька до Ісуса, як до живого прикладу, а також ті з його приятелів, які були атеїстами. Їх обурювало те, що батько визнає існування Ісуса. Батько розповідав, що це були ледь не перші тренінги для нього, як для майбутнього судді. На його думку, бути суддею дуже легко. Варто просто плювати на думку інших, але беззастережно вірити собі. Зовні письменник Ленц не дуже нагадував морального авторитета. Значно більше він був схожий на комедійного актора, що грає детектива невдаху. Багато хто з людей ним захоплювався, багато хто його терпіти не міг. Тому вона знала, що живий приклад Ленца зараз є доречним, як ніколи. Молодик з книжкою мамі сподобався, тому вона його гіпнотизувала. Але першою цей гіпноз відчула дружина власника кав'ярні, яка і вказала батьку на дівчину в вельветовому сарафані, коли принесла йому чергову порцію молока. Батько запросив матір приєднатися до нього, що вона і зробила. Матір ніколи не потрібно було довго умовляти, схиляти до близькості,
навіть якщо це стосувалося того, щоб скласти кампанію за сусіднім столиком. Ханне називала це правилом першої цицьки. Та що першою тицьне цицьку немовляті і є його мамою, так і з чоловіками. Вони трохи поговорили про живий приклад, у результаті чого у батька не виникло жодних сумнівів щодо того, що мати роман не читала. Я думаю, це через те, що батько й відразу захотів. Живий приклад завжди програє живій жінці, особливо, коли вона така спокуслива, волога та цицько спрямована. А вона хотіла йому дати. Коханці, що не приходять на побачення, особливо дружині, є непоганими афродізіаками. У мене таке враження, що того дня вони вперше покохалися. Кілька разів це закріпили, а на другий відчули себе парою. Звичайно, свою роль зіграв і батьків подив. Вперше його член підійшов жінці, котра ще не народжувала. Всі ми готові вірити в дива. Марто, я можу сподіватися, що ти не розпотякаєш про це різним нездаром. Нездарами Манфред вважав журналістів, яким не подобалася його творчість. І він мав підозри, що до одного з таких я звернуся. У мене є приблизний план. Його треба вдосконалювати, але як для первісного він є цілком прийнятним. Вони промовчали. Спочатку я піду до тітки Ельзи. Подобається вам це чи ні? Не знаю, чи варто розповідати їй про діда, але я мушу забрати в неї його листи до бабусі. Тату, ти сам вчив мене спочатку вивчити все, що написано. Чи не так? Проти цього наче ніхто не заперечив. Потім я зустрінуся з Дорою Тотер. Це та сама пані Тотер з Міністерства юстиції. Вродлива білявка. Батько знав майже всіх. Так, крім того, вона моя однокурсниця. І справу діда вела саме вона. Трапляються ж такі збіги. Це вони також проковтнули. Листи, тітка та Дора трохи непокоїли їх, але не більше, ніж зонт, який треба проковтнути під час гастроскопії. Невідворотна та неприємна необхідність, але цілком зрозуміла. Треба просто розслабитися, і все швидко закінчиться. Але зараз я готувалася назвати ім'я, яке навряд чи їх потішить. Під скальпель майже ніхто добровільно не лягає. Артур. Батькова філіжанка посковзнулася, але словесно першою відреагувала мати, бо Артур був її братом парією. «Що таке, Марто?» – вичавила з себе мати. Манфред виглядав, наче гіркий огірок. Зовні такий, як звичайно, але всередині вже накопичувалася гіркота, вона ніби стікала в дві рейки його міжбрівної складки. Хочете додаткових пояснень? Окей. Мені потрібна людина зі зв'язками в Україні. Артур – чудова кандидатура, хіба ні? Він усе та всіх знає. Мовчання в родинному склепі. Тож поринемо в родинну історію. Батько спочатку ставився до Артура спокійно, навіть приязно, доки не усвідомив, що той доводить до сказу матір та Манфреда. Молодший брат матері, скільки ж вона з ним панькалася в дитинстві, а поки вона на хвильку відволіклася, її улюблений пупс скинув пошитий для нього одяг і вбрався в лахи, підібрані йому іншою дівчиною,
По суті, Артур завинив тільки тим, що став успішним комерсантом. Йому допомагала власна дружина. В колі Манфреда та мами позаочі її кликали не інакше, як зубатка. Мати влаштовувала істерки з того приводу, що Артур нахабно поховав свій талант. Не знаю, що вона мала на увазі під словом «нахабно». Манфред казився з того, що Артур уже без таланту, що ним був похований, заробляв дуже великі гроші. Великі гроші часто викликають обурення, особливо якщо вони не твої. Він народжений бути художником, а став фабрикантом. Пафосно зауважувала мати. Манфреда більше кремпувало навіть не те, що Артур був народжений талановитим художником, а те, що йому вдавалося стати успішним бізнесменом. У Артура була своя текстильна фабрика, фабрика з виготовлення шпалер і ще кілька похідних бізнесів. Це він був автором футболки з візерунком «Щасливе листя конюшини». Темниця полягала в тому, що на 10 футболках з тисячі він вимальовував одне однесеньке щасливе листячко серед інших нещасливих. Молодь від цього шаленіла, футболки дарувалися, всі вишукували щасливе листя. Артур гарантував щасливцям призи. Це саме стосувалося і шпалер. Щасливий бузок, щаслива папороть. Будь-яке невеличке відхилення від загального правила, яке Артур талановито шифрував, давало мільйони прибутків. Особисто в мене була футболка «Щасливий барвінок». Вони про це не знали. Кожна лірична дівчина повинна мати власну таємницю, хай навіть у вигляді футболки. Я не хочу, щоб Артуру про це стало відомо, а особливо – зубатці. Ця історія їх не стосується. Ма, ти думаєш, зубатці важливо знати, чи був батько твого чоловіка нацистом, чи був він божевільним, живим або мертвим? Мати нічого не відповіла. З виразу її обличчя проте було зрозуміло, що зубатці «А оскільки зараз ви всі дуже уважні до мене, побазікаю з вами залюбки». Така мовчазна, притихла аудиторія, рідкість. «То що я збираюся зустрітися з кількома журналістами, психологом, щоб показати дідові нотатки та малюнки?» До речі, ще з медсестрою дідівського закладу. Вона повідомила, що дід малював мої стрижені портрети. «Які портрети?» – сіпнувся було Манфред, але хутко опанував себе. «Стрижені. Ти не маєш належного права звертатися до Артура. Він зрадник». Мати хутко забралася зі столової. Отакої. Дружина федерального судді. «Я вирішила, що більше не буду натякати з приводу Артура свою думку, я до них донесла. Портретів я не бачила, але медсестра сказала, що залюбки передасть їх мені. Вона каже, що дід малював мене». «Він не міг малювати тебе, що ти верзеш, ти геть збожеволіла». «Я тобі не кажу, що він малював мене, Манфреде, так думає медсестра».
Пам'ятаєш, як твоя однокласниця Віка малювала циклопа? І вчителька дуже занепокоїлася тим, що з дівчинкою не все гаразд, вона наполегливо малює це одноке чудовисько. Тоді вона ще викликала батьків на відверту розмову. Пам'ятаєш? Манфред це пам'ятав, судячи з його кривенької посмішки. Тоді виявилося, що Віке малює свого обожнюваного діда, котрому вибили око під час бійки на танцях. Ключовим словом цієї історії є дід, так? Думай, що тобі заманеться. Всьому є пояснення, і я, зрештою, хочу знайти пояснення тому, чому дід малював мої портрети. Але до журналістів ти звертатися не посмієш. У запалі Манфред майже зірвався на крик. І до Артура. Згадав матерні настанови. Мамій. Побачиш, пообіцяла йому Марто, звертатися до журналістів недоречно та й необережно. Вони нічим тобі не зарадять, натомість напишуть купу неприємної маячні. Брудний посуд у батька закінчився, і він залишив дорадчу кімнату. Цілком можливо, що мені буде достатньо прочитати дідові листи, поспілкуватися з Дорою, ще раз з'їздити на його могилу, пошукати очевидців подій. Батько шкодував, що організував ці родинні збори в власній квартирі. В нього не було напрацьованих навичок виганяти своїх дітей в три шия. Розпорядника судового засідання також поряд не було, тому він почувався трохи розгубленим. Батько глипнув на Манфреда, але мій брат буває товстошкірим. Зараз він цілував ранку від задирки на пальчику дружини. Троль спочатку зацікавився цим процесом, бо розумівся на зализуванні ранок краще, тому втрутився, але легенько отримав по носі, образився і сховався під столом. «Я піду», – повідомила я. «Батьку, свого дозволу я потім візьму ще раз подивитися дідові речі. До Ельзи ти їх не понесеш?» Раунд за мною. Він змирився з тим, що до Ельзи я почалапаю. «Подивимося, спочатку я з нею поговорю. Манфред вирішив, що мало поцікавився моїм життям, тому запитав не дуже чітко, бо в його роті був пальчик бріг. А як там Ханне?» Бріг смикнулася, задирка закровила. Манфреда цілком можна було б назвати гіпопотамом, але батьки рідко бувають пророками. «Вона відпочиває в Туреччині. Я перекажу, що ти запитував про неї. Думаю, вона стрибатиме до стелі від радощів, що ти про неї згадав». «У Туреччині? Що, вивчає тварин у їхньому природному середовищі? Щоб потім було легше впоратися? Якщо вона не оженить на собі турка, то помре старою дівою». «Мій брат расист. У нашій родині такі розмови не вітаються, але час від часу відбуваються. Інколи я сама провокую Манфреда на огидні реакції, щоб позлити батька. Батька часто починає бити гикавка, але не цього разу. Цього разу він закляк біля рукомийника. Вона не стрибатиме до стелі, бо інакше відірве тваринці члена хтива сучка». Манфред огидний. Загалом Манфредом керує небайдужість до Ханни, вульгарна небайдужість, певною мірою сексуальна залежність, але такий він є. Якщо гратися в літературні асоціації, бувають люди вступи, прологи, епілоги, бувають люди гіперболи, рефрени, посилання, а Ханне – кульмінація. Принаймні для мого брата. Ханне – вічний і невгасимий оргазм Манфреда.
Брігта часто плаче від його вульгарних висловів, і зараз вона ледь стримувала себе. Батько нічого не сказав, його вказівний палець був націлений на двері, безжальний погляд на Манфреда. Брат підвівся, схопив Брігітту за руку, очевидно завдав болю її пальцю, бо вона знову смикнулася, і пішов геть. Троль нервово гавкнув у бік батька, і я скористалася цим обуренням, щоб зникнути за дверима. Всі наші родинні розмови завершуються однаково. Згідно з першим варіантом, Бріг та Манфред обціловують матір і ніяк не йдуть. Я тим часом парюся в верхньому одязі. Цей варіант я зву «All-inclusive» плюс «Безкоштовна сауна». Другий варіант – Манфред з батьком щойно продемонстрували. В нього коротка назва «Геть». Глава 7. Моя тітка Ельза, як ви, певно, вже здогадалися, є людиною специфічною. Часто таких, як вона, звуть людьми з тонкою душевною організацією. Варто сказати, що люди з тонкою душевною організацією здатні отримати набагато більше за товстошкірих нечем. Саме вони своєю поведінкою провокують нервові зриви. На товстошкіру нечему можна гримнути, а тут діяти настільки прямолінійно ніяк не можна. Моя тітка вийшла заміж за турка задовго до того, як вони заполонили Берлін. Можна сказати, що вона започаткувала цю моду тоді.